контексті сьогоднішнього дня транспорту у нас є не менш важливий законопроект, номер якого 6644, щодо дотримання учасниками ринку автомобільних вантажних перевезень норм законодавства в частині вагових та габаритних параметрів транспортних засобів. Його метою є попередження передчасного руйнування доріг. Тим самим виключаються надмірні витрати бюджетних коштів на усунення наслідків такого руйнування та поліпшуються умови безпечного руху на шляхах. Покладання адміністративно-господарської відповідальності за перевищення габаритно-вагових норм і на автомобільного перевізника, і на відправника вантажу є подвійним запобіжником порушень. Крім цього, внаслідок дотримання усіма учасниками автомобільних перевезень вантажів встановлених правил виникне необхідність залучення додаткової кількості транспортних засобів для здійснення необхідних перевезень, що позитивно вплине на ринок праці. І наостанок, шановні друзі, ми створили державний дорожній фонд, який з цього року починає працювати, і це покращить стан наших автомобільних доріг. Ми запровадили митний експеримент, який ще був запровадженим Арсенієм Яценюком, і сьогодні він показує свою ефективність. Але ми можемо будь-скільки виділяти коштів на ремонт та будівництво нових доріг, але якщо ми не будемо берегти те, що в нас є, ми ніколи не дійдемо до того європейського рівня автомобільних доріг. Прошу усіх підтримати законопроект 6644. Тому звертаюся до всіх голів фракцій, до всіх депутатів сьогодні підтримати дані ініціативи, а персональне голосування покаже, хто є лобістом перевізників, які порушують вагові норми і руйнують наші дороги, хто є лобізмом приватних компаній, які захопили річки України і використовують лише їх на власний розсуд, а хто стоїть на державницьких позиціях і готовий зробити все для того, щоб запустити інфраструктурні проекти в Україні. Я переконаний у тому, що ці документи дозволять нам завантажити на наші три суднобудівні підприємства, одне з яких є фактичний банкрут підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» концерну «Укрпром». Це, по-друге, це закриття боргів перед підприємцями, перед робітниками цього заводу. Це, по-третє, приплив нових студентів до університету кораблебудування і флоту. І, по-четверте, це збільшення інвестицій на південь України. Я переконаний в тому, що всі патріотичні сили парламенту підтримують ці важливі документи.